У Хмельницькому продовжує вирувати кір. За півроку до Хмельницької міської інфекційної лікарні на стаціонарне лікування потрапило 230 пацієнтів, з яких 145 – діти. Нині у стаціонарі перебуває 18 хворих. Здебільшого пацієнти вже поступають у середній або важкій формі протікання хвороби. На перших стадіях його легко сплутати із звичайною респіраторною інфекцією. Він починається як проста, звичайна гострореспіраторна вірусна інфекція з підвищення температури тіла, нежиті, кашлю, а потім на третій-четвертий день хвороби появляється такий патогенічний синдром, називається він плями Бєльського копліка, який фактично може виявити тільки фахівець, який їх коли-небудь бачив і думає про такий діагноз. А вже на п'ятий-шостий день хвороби появляється висев, спочатку на обличчі, потім на тулубі, на кінцівках, ну і вже тоді починається думати, а не кір чи це. Але до того часу пацієнт встигає побувати в декількох лікарях, в поліклініках, в інших лікувальних закладах. А кір – надзвичайно контагіозна інфекція. І ті, хто не щеплений, не має імунітету, побувавши в контакті з таким пацієнтом, мають шанс теж захворіти на кір. Кір – гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Інкубаційний період складає від 8 до 17 днів. Зазвичай його підхоплюють ті люди, які не мають до хвороби імунітету. А випрацювати стійкість до хвороби можна лише шляхом щеплення. Для людини достатньо два календарних прививання у перший рік життя та другий – у 6. Щеплюватися можна і в дорослому віці – до 30 років, якщо раніше вакцинації не було. Лікарі вкотре наголошують, кір – керована хвороба. І сам по собі не є складною, куди важче боротися із можливими ускладненнями. Найпоширеніші із них – пневмонія, реактивний гепатит та панкреатит. На сьогодні являється в нас керованою інфекцією. Що це значить? А це значить, що діти в рік і в 6 років повинні бути щеплені від кору. І якщо виконуються такі вимоги, то, звичайно, діти щеплюються, вони не хворіють і таким чином і не хворіють потім і дорослі люди. І для того, щоб був надійний захист від кору, має бути так званий колективний імунітет, коли 95% тих, хто має щепитися, будуть прищеплені. До лікарні зазвичай потрапляють діти, у яких відсутні щеплення, то дорослі, які були у тісному контакті з хворими. Як правило, я можу говорити про дітей, вони, як правило, не щеплені. Є такі пацієнти, які мали одне щеплення, наприклад, друге щеплення не зроблене за якихось причин, то в них кір, як ми бачимо, протікав легше, не давав ускладнень. Тобто щеплення забезпечує імунітет, не хворієш, а якщо буває різні ситуації, а якщо ти і захворів, то хвороба протікає легко і ніяких ускладнень не буває. Оксана Медведєва, Олександр Галянт, головні новини Хмельниччини.